Леся українка. Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була милою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-ось зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.